Муромського. 1701-го призначено місцеблюстителем патріаршого престолу, на той час найвища духовна посада в Росії. 1721 року – голова синоду, проректор Московської слов'яно-греко-латинської академії. Феофан Прокопович – просвітник, вчений, письменник, філософ, ректор Києво-Могилянської академії. 1716-го – викликаний Петром I до Санкт-Петербурга, де спочатку став проповідником. 1718-го – єпископ Псковський, Нарвський та Ізборський і головний дорадник Петра I у державних і духовних справах. 1721-го – віце-президент Синоду. 1725-го – архієпископ Великоновгородський і Великолуцький. Олександр Безбородько – дипломат, найсвітліший князь, сенатор, канцлер Російської імперії. Ректор Московської слов'яно-греко-латинської академії Гедеон Вишневський, який вищу освіту отримав у Києво-Могилянській академії, писав: «І забіловала всегда людьми учеными Академия Киевская, и от нее, аки от онных преславных Афин, вся Россия источник мудрости черпала, и все свои училищные колонии взрастила и напоила». Але уже у другій половині 18 століття ситуація для українців стала кардинально змінюватись. Навіть на рівні законодавчому був обмежений доступ українців уже до всіх цих послушань, до єпископств і так далі. І один українець, пишучи в Київ, єпископ занотував, що «біда де горе всім нам, значить нас починають переслідувати». На жаль, ця спроба цивілізувати нашого сусіда православного, вона закінчилася провально, тому що російська еліта, вона не винесла уроків належних, і вона не інтегрувалася досі в європейське співтовариство. Але частина наших інтелектуалів, які були викладачами, випускниками Києво-Могилянської академії, вони намагалися це зробити дуже щиро, от уже в 18 столітті. Тим часом Європою покотилась хвиля нових освітніх реформ. Світська освіта відокремлювалась від духовної. Учнів розділяли за віком. В одному класі вже не могли вчитися 20-річні юнаки і 7-річні хлопчики. До Російської імперії реформи докотились на перетині 18 та 19 століть. Спочатку реформується Московська академія, остаточно закріплюючись у статусі вищого теологічного навчального закладу. Потім Петербурзька. Доходить черга і до Києва. Створений колись Феофаном Прокоповичем Синод припинив діяльність Києво-Могилянської академії. Києво-Могилянська академія завжди була україноцентричною, і тому вона складала певну загрозу для Російської імперії, наприклад. І тому, зрештою, Російська імперія була проти того, щоб Києво-Могилянська академія продовжувала свій розвиток саме як сучасний університет. І тому вона була спочатку перетворена на духовну академію, а потім, тобто, вона була усунута з поля, власне, університетського. Тобто, це була, і потім радянська влада вже закрила навіть духовну академію. До приходу радянської влади в Україну академічна книгозбірня зросла до 150 тисяч томів. Це були видання російською, французькою, німецькою, польською та іншими мовами, починаючи від стародавніх і до тодішніх сучасних класиків науки і культури. Але у 1920-х бібліотеку розформували. Її фонди розпорошили по різних книгосховищах. Основна частина літератури потрапила до Всенародної бібліотеки України, нині Національної бібліотеки імені Вернадського. Із енциклопедії «Києво-Могилянська академія в іменах». Оксана Пахльовська, доктор філологічних наук, зав кафедрою української мови та літератури Римського університету «Ла Сап'єнца».
Тут формувалися і оновлене літературне мислення, і нова індивідуальність, і людина бароко, критичний розум якої долав обмеження і спричиняв народження світської ментальності, без якої була б неможливою новітня культура вже нашого часу. На початку 90-х років, коли розвалився Радянський Союз, і стало зрозумілим, що без університету, який би давав новий імпульс інтелектуальному розвитку в пострадянському суспільстві, нам не обійтися. І приблизно в таких самих умовах виникала і сучасна Києво-Могилянська академія, яка називається Національний університет Києво-Могилянська академія. І її завдання так само сприяти створенню інтелектуального середовища, в якому може розвиватися модерна нація. Тоді ж почала відроджуватись і академічна бібліотека. Правда, не маючи у своєму фонді жодної книжки, треба було починати все з нуля. Ми почали подавати запити на проекти, на гранти. Ми звернулися до такого дуже важливого фонду «Інститут відкрите суспільство», фонд Сороса, той, що в Будапешті. Ми змогли довести, що ми здатні збудувати тут, фактично на порожньому місці, таку потужну книгозбірню. Я розумів, що нам треба бібліотека. Оскільки в мене дуже велика бібліотека, там був і такий меркантильний інтерес, бо знайти книжку мені в моїй бібліотеці – це була проблема, мені легше було піти в бібліотеку якусь іншу взяти. Тепер, коли це все відкаталогізовано і в електронному каталозі, це в мене забирає кілька хвилин. Але це, так би мовити, побічний продукт. Основне, звичайно, було те, що я подумав, навіщо ці книжки будуть лежати у мене вдома, коли я ними зможу і тут користуватися, але ними зможуть користуватися багато інших людей. Сьогодні це 10 бібліотек на території університету. Серед найбільших – бакалаврська імені Омеляна та Тетяни Антоновичів, філологічна, бібліотека-архів Омеляна Пріцака, бібліотека-архів Джеймса Мейса, американська бібліотека і так далі. Тепер це потужний центр, пов'язаний з усіма інформаційними ресурсами світу. В його мільйонній колекції майже 300 тисяч електронних видань. Майбутнє кожної бібліотеки починається сьогодні. От зараз. Світ неминуче рухається в напрямку до того, що кожну одиницю інформації буде оцифровано і представлено в інтернеті або в його наступниках, і все можна буде знайти з часом. Ми, я сподіваюся, ще будемо свідками цього часу. Якщо в результаті руйнівної катастрофи з обличчя землі зникнуть усі центри освіти і культури, якщо на світі не залишиться нічого, окрім бібліотек, світ і людство матимуть можливість відродитися. Дмитро Ліхачов.